Автомобіль із сиреною прибуває на місце витоку газу. Одразу після зупинки комісія фіксує всі дії команди. За інструкціями, головний – майстер бригади. Він постійно тримає зв'язок із диспетчером. Лісає, ліса один. Перевіраємо підземні комунікації, концентрація газу в каналі. Витік газу справжній. Завдання не з легких. Перевірити надземний газопровід, чи є точки пошкодження, а також підземні стальні і поліетиленові труби. Воно практично так, як і в реальному житті. Добре, нам треба займатися. І можливий виток підземного газопроводу. На ліквідацію аварії таких, значить, через 5 хвилин після отримання дзвінка бригада повинна виїхати, за 45 хвилин максимум повинна прибути на місце. Практична робота оцінюється за швидкістю, тобто час грає важливу роль, і знайти певний витік газу. І можна тут за короткий проміжок часу визначити їхню реальну професійну характеристику. Газовики ставлять контрольні прапорці різних кольорів на місці витоку. Визначають концентрацію речовини. Шпилькують ґрунт, копають, латають пошкодження, потім гасять пожежу в газовій криниці. У перший змагальний день конкурентами вінничан була чернігівська команда. А загалом учасниками стануть 20 бригад з усієї України. Когда мы людей выдергиваем из рутины постоянной повторяющейся работы, люди начинают задумываться о том, чем они, собственно говоря, занимаются. И жизнь скольких людей зависит от их профессионального мастерства. Також автомобілі бригад перевіряли на технічний стан та оснащення. В арсеналі аварійників має бути понад півсотні одиниць спорядження. Обов'язково захисний комплект з протигазом. Його потрібно одягнути за 40 секунд. Так. Окрім практики, теорія. Кожен усно відповідає на питання. Газовики кажуть, хоч трохи хвилюються, але знають все, адже своїми знаннями користуються щоденно. До прикладу, влітку лише на Вінниччині бригади по 40 разів на добу виїжджають на виклики. У мене було питання, це загорання в житловому будинку газу, в підвальному приміщенні, вибух газу. Що таке трасування підземних газопроводів і над визначенням місця витоків газу, правильність користування, і як діяти згідно плану локалізації. Хоче практику проводити на полігоні, чим її практично проводити серед нашого населення, пускай це буде безаварійна подача газу. Змагання на тренувальних полігонах триватимуть до кінця серпня. Згодом у фіналі зійдуться три міжрегіональні переможці. Серед них і визначить найкращу бригаду аварійно-газової служби. Юлія Бабаєва, Сергій Приймак, телеканал «Віта».